справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! Це Тернопільська погода і з вами Тетяна Скиба. 3 квітня 1879 року Софію проголосили столицею Болгарії. А ще цього дня 1933 року над Еверестом уперше перелетів літак. А як щодо погоди, на 3 квітня у місті та області дивимось далі. Області мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 3 градусів морозу до 2 градуси тепла, вдень 11-16 градусів тепла. Місто мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градуса тепла, вдень 12-14 градусів тепла. Третього квітня – День Ангела у Володимира, Хоми, Кирила та Якова. Тож, якщо хтось із ваших рідних або друзів носить такі імена, не забудьте їх привітати. У мене ж на сьогодні все. Будьте радісні та до нових зустрічей на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.